Всім привіт, мої дорогі! Мене звати Юля, я вітаю вас на своєму YouTube-каналі. І сьогодні в цьому невеликому подкасті я хотіла би з вами поговорити про енергії, які зараз відчуваю в просторі. Про ті енергії, які ми проживали з вами у січні місяці. Тобто підвести такі своєрідні підсумки, поговорити про стан фінансового обнулення і напевно, трішки зачепити енергії лютого місяця, тому що я вже робила собі ченелінг енергії лютого, і такий маленький спойлер, енергії достатньо незвичні, але по відчуттям це щось таке яскраве, схоже на феєрверк емоцій, феєрверк відчуттів. Тобто це буде щось абсолютно таке нове, не схоже на те, що проживалося нами у січні. Енергії вже в просторі, і, звісно, вони ще не в тій концентрації, в якій вони будуть в лютому, але я впевнена, що провідники, емпати і чутливі, ті люди, які працюють з енергіями, як я, вони вже зчитують їх. І сьогодні у цьому подкасті через свій голос і поле я хотіла би вам передати коди, які вам важливо буде відчути і завантажити у свою свідомість для того, щоб ви могли розпакувати якісь частини пам'яті своєї душі. Отже, якщо говорити про січень, то цей місяць став таким перехідним етапом, своєрідною буферною зоною між старим циклом і новим. І для багатьох він дійсно сприймався як така точка збірки, тому що могло бути відчуття, ніби те, що раніше для вас мало сенс, а раптом воно перестало мати якусь свою цінність, нести якусь цінність. І багато хто пов'язує це зі станом вигорання, але насправді на колективному рівні зараз йдуть процеси перезбірки старих систем, перезбірки матриці, і загалом реальність вона вже змістилася. Тому може хотітися менше спілкуватися з іншими людьми, менше комунікувати, взаємодіяти, більше бути в тиші, менше абстрагуватися, скажімо так, від якихось чужих емоцій, від чужої інформації, більше бути в контакті з собою, з своїм тілом. І ці всі процеси насправді це абсолютно нормально, тому що старі сценарії, вони зараз просто перестають працювати, і більшість може відчувати такий стан, який я називаю станом між. Такий перехідний стан, коли по старому вже не можна, вже не цікаво, не резонує, не відгукується, а як по-новому ще не зрозуміло, ще не видно. Тобто ця от нова ваша форма, вона ще не вибудована, і ця от структура її ще поки що немає. І якщо зараз ви проживаєте подібні стани і емоції, то ви зі мною погодитеся, я впевнена в тому, що дуже легко насправді почати сумніватися у собі. Саме от в такі от перехідні моменти. І може накривати станами фрустрації, такої апатії, зневіри в своєму шляху, в якомусь там пройденому вашому досвіді. Може здаватися, що ви застрягли, тому що піднімаються старі програми, і в тому числі включається програма обесцінювання, порівняння себе з іншими. І вам може здаватися, що з вами щось не так. Але насправді з вами все так. І вам важливо зрозуміти одну таку ключову річ, що перебудова матричних систем, вона йде на декількох рівнях. Тобто є масовий рівень колективний, і є індивідуальний рівень, коли перебудова відбувається на рівні кожної свідомості окремо. Тобто кожна людина, кожна душа, вона проходить свій етап перебудови відповідно до рівня усвідомленості, на якому вона зараз знаходиться, і відповідно до свого досвіду. А так як ці параметри, ці пункти, вони у всіх різні, то відповідно і досвід, і усвідомлення, то відповідно процеси вони проживаються також по-різному і з різною інтенсивністю. Тобто хтось може дуже сильно
проживати це все саме на фізичному рівні, на рівні тіла. Хтось навпаки може проходити ці процеси так більш лайтово, якщо можна так сказати. Але спільним в цьому всьому є те, що зникає відчуття опори, зникає відчуття внутрішнього стержня вашого якогось фундаменту старого, да, тому що він руйнується. І тут може бути відчуття, коли ви втрачаєте підтримку, в тому числі від ваших хранителів, наставників, тих, хто з вами на тонкому плані. Тобто може здаватись, ніби ви знаходитесь в якомусь вакуумі, вас відключили абсолютно від зовнішнього світу, і це може лякати, ви можете панікувати. Вам може здаватися, що вас від'єднали від ваших наставників, хоча насправді це не так, і це лише процеси переналаштування вас на інші частоти. Тобто всі системи ваші перепрошиваються таким чином, щоб ваше тіло могло проводити більш тонкі енергії, більш високовібраційні енергії. І всі процеси направлені на те, щоб ви могли згадати, хто ви, яка ваша суть. Щоб ви могли згадати себе не через образи і ролі, а щоб ці всі маски, які є, вони зараз літають для того, щоб ваша істинна суть оголилась і ви побачили, хто ви є, поза якимись сценаріями, поза зовнішніми якимись декораціями. І оцей момент, він насправді для багатьох проживається дуже важко, тому що піднімаються старі програми, і в тому числі програмка БОС, така програмка боротьби. Тобто ви можете відчувати цей внутрішній конфлікт і внутрішню боротьбу всередині себе, своєї старої і нової версії. І в тому числі це підкріплюється процесами фінансового обнулення. Тобто у вас забирають повністю всі опори, всі зовнішні костелі, скажімо так, і через оці процеси фінансового обнулення вам також показують, що насправді вам нічого не належить. І тут ніби вас запитують, хто ви є, коли у вас забрати все, коли у вас не буде нічого, хто ви. І кожен повинен знайти для себе відповідь на це запитання. Хто я є поза зовнішніми ролями, масками, поза зовнішніми якимись декораціями. Тому що гроші – це насправді лише інструмент енергообміну, через який душа також грає, проходить якісь рівні свої, проходить свій досвід, здобуває новий. І якщо ви зараз знаходитесь якраз в самому епіцентрі цієї боротьби, цього внутрішнього конфлікту, то вам важливо сповільнитись. А це є ключ. Тому що якщо ви будете продовжувати тиснути на себе, будете продовжувати намагатись себе якимось чином мотивувати, будете намагатись робити те, що вам не відгукується, ви таким чином тільки будете затримувати свій перехід. Тому що в той момент, коли ви сповільнюєтеся, і в той момент, коли на фізичному рівні може нічого не відбуватись, а насправді на тонкому плані в цей момент запущено дуже багато процесів, які направлені на те, щоб збільшити вашу енергопровідність. Тобто тут момент такої може виникати розсинхронізації вашої свідомості, вашого тіла і вашої психіки, коли свідомість і душа, вони вже підключені до цих високих частот, да? І душа вже готова рухатись далі, але тіло і психіка, вона не завжди встигає за душею, да? Або вона можуть свідомо чи несвідомо блокувати оці процеси. І якщо тіло блокує ці процеси, це одразу може проявлятися через втрату енергії, втрату ресурсу, відчуття постійної втоми, сонливості, тиску в голові, може бути запаморочення, можуть бути такі тривожні стани.
І важливо розуміти, що в цей момент ви не відкочуєтесь назад. В цей момент просто ваше тіло вчиться проводити більше світла і більше інформації, ніж воно звикло до цього. А підняття тих всіх програм і тих всіх страхів, і всіх тих тригерів, які, здавалося б, ви вже давно пропрацювали, це насправді також для вас ще один такий, як ніби шанс дозакрити все те, що ще тримає вас в старих енергіях. Тобто підняття програм – це не відкат назад, це вам таким чином підсвічують, де ще є ті сліпі зони, на які ви не звернули увагу, і де вам ще потрібно щось дозакрити і щось зцілити. Тому оце відчуття втрати опори, воно не повинно бути для вас якимось таким такою кризою. Да? Тобто ви не повинні сприймати це як крах всього, що у вас буквально там забрали опору під ногами і все. Тобто цей страх, який піднімається, він не повинен керувати вами. І ці програми ви не повинні слідувати і підживлювати їх якимись своїми реакціями. Тому що цей страх дій в матерії, він так само сильно піднімається. І це є ступором, який блокує вас від того, щоб робити якісь маленькі кроки. Тому що коли ми завмираємо і не робимо якісь кроки, ми насправді зависаємо в цьому стані, і ми не можемо тоді зрозуміти і відчути, куди нам потрібно йти. Тобто, чи в правильному ми напрямку рухаємося. І тут дуже важливо навчитися розрізняти момент того, де мені страшно, куди мені страшно йти, і той момент, коли мені не резонує, да? Коли я не відчуваю якогось відгуку. Тому що грань між цими станами, вона насправді дуже тонка. І вона відчувається перш за все в реакціях вашого тіла. Тому що страх – це завжди про напруження в тілі, це завжди про тиск, це завжди про внутрішній діалог і конфлікт в голові, про цю таку бетономішалку, да? Постійний шум, постійні думки. І це завжди про логіку якусь, про раціоналізацію і про той момент, коли ви ніби виправдовуєте кожен свій крок, чому вам не потрібно його робити. Да? Тобто можуть бути думки, що ще не час, я краще відкладу це на потім, або я ще недостатньо готова, мені потрібно підготуватись. То якщо у вас зараз переслідують такі думки, то це є проявом програм страху. І з іншої сторони, якщо як відчути те, що це справді не ваше. Тобто там, де немає відгуку, там завжди буде тиша. Там не буде абсолютної включеності тіла. Тобто, на відміну від страху, там, де тіло буде зжиматись тут, ви не будете відчувати якихось неприємних, дискомфортних відчуттів. Тобто не буде оцього внутрішнього конфлікту. Тому звертайте в такі моменти увагу на відчуття у своєму тілі. Вони для вас будуть маркером і базою, від якої ви зможете відштовхуватися. Тому що наша душа, насправді, вона дуже чесно нам завжди показує, куди вона хоче йти. Показується через імпульс, через оцей живий такий інтерес. Нова реальність зараз, в нову реальність ви не зможете створити зараз нову реальність зі старих програм страху. Тому що нова реальність зараз буде створюватися лише зі стану потоку. І це є також ключ, яким ви можете користуватися, тому що точка зборки, вона вже змінилася. І багато хто вже відчуває, що більше не хоче бути стороннім спостерігачем, а хоче бути прямим учасником, творцем цього процесу, співтворцем. І процеси, які зараз будуть запускатися у лютому, березні, найближчі місяці, вони будуть направлені на те, щоб душі
зі схожими вібраціями знаходили одна одну і притягувались одна до одної легко через резонанс поля. Тобто ті душі, які в січні місяці вже перейшли оцей рубіжний перехід, оцю грань, які вже мають якусь певну ясність і бачення своїх подальших кроків, свого подальшого шляху, для них лютий місяць він стане точкою відліку, точкою злету, тобто енергії будуть стрімко набирати оберти, події будуть закручуватися. А для тих, хто ще поки що знаходиться в таких перехідних станах, енергії лютого можуть відчуватися достатньо різко і обнулююче. Тобто той фундамент, який не ваш, він продовжить руйнуватися, і на його місці буде будуватися новий. Тому не бійтеся оцих трансформацій, проживайте всі ці моменти, тому що страх, він насправді буде присутній і у однієї групи душ, і у іншої. Єдине, що у тих, хто перейшов рубіж, цей страх буде про можливості, а у тих, хто ще в переході, це буде саме про обнулення і руйнацію старого фундаменту. Тому головне правило зараз дуже просте – це не зависати в цих станах, не сидіти, склавши руки і чекати, що все саме якимось чином розрулиться. Важливо зараз поєднувати дух і матерію і робити все ж таки маленькі кроки. Навіть якщо ви ще не бачите, куди вам, навіть якщо страшно, вам потрібно йти туди, де страшно. Але йти туди, де відчувається життя, туди, де відчувається оцей імпульс, туди, де є живий інтерес. І це є основний маркер. Це буде основний маркер того, що ви рухаєтесь в правильному напрямку. А якщо ця інформація була для вас корисною, цінною, я буду вдячна вам за зворотній зв'язок, за ваші лайки і коментарі. Я обіймаю кожного, хто зараз проходить цей квантовий перехід, хто зараз знаходиться в якихось важких таких станах. Я обіймаю, благодарю вас за те, що вислухали, дослухали цей подкаст до кінця, і до зустрічі на нових подкастах і на нових ченелінгових посланнях. Па-па!